На засідання у справі працівників Тернопільського військкомату, які в жовтні минулого року побили чоловіків у приміщенні ЦЦК, не з'явилися потерпілі та двоє їхніх захисників. Через це прокурор Андрій Багрій просив перенести слухання справи. Оскільки в матеріалах провадження відсутні відомості, чи дійсно повідомлений потерпілий Репін, також він відсутній і ні від нього, ні від його захисника не надходило клопотань про розгляд без їх участі, я вважаю, що необхідно відкласти з того засідання. Перенесення засідання підтримали й інші учасники процесу. Суддя Валентин Ломакін задовольнив це клопотання. Ми намагалися поспілкуватися з обвинуваченими у побитті чоловіків Андрієм Яцківом та Юрієм Маценькою. Прокоментуйте якось свої дії. Як ви думаєте, вони діяли правничні? Прошу? Ви як думаєте, вони діяли правничні? Захисник обвинувачених Олександр Нюня ситуацію прокоментував так. Є матеріали справи, суд їх дослідить, прийме рішення. Потрібно оцінювати докази всій сукупності, а не виключно там за декілька секунд на відео мережі. Треба розуміти, що тому передувало і, власне, чи були якісь неправомірні дії з боку осіб, тобто які в даній справі є потерпілим. За коментарем ми звернулися до захисника потерпілого, який був на засіданні, Богдана Будзика. Від коментарів він відмовився. Нагадаю, слідчі встановили, що 6 жовтня минулого року працівники центру комплектування заштовхали до автомобіля місцевого жителя та, б'ючи при цьому, доправили до ТЦК. Потім його та ще одного мобілізованого військові побили у приміщенні військкомату. Про це повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. За це обвинувачених можуть ув'язнити до 12 років. 13 жовтня Тернопільський міськрайонний суд призначив працівникам ТЦК нічний домашній арешт і відсторонив обох від займаних посад. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.